України показати свої здібності вирішили церемонімейстер Вікторія. Ми розпочинаємо весільну церемонію Дениса та Ольги. Це найяскравіша пара нашого проекту, і це пара, яка сформувалася саме тут, на нашому проекті. Віка молодець, і я не думав, що вона справиться з цим заданням так швидко. Вона придумала і фото, одразу ж придумала і кольце. Кохання трапляється в нашому житті неочікувано. Так, як з'являється веселка після дощу. Саме так сталося в наших наречених Дениса та Ольги. Першим ми запрошуємо на весільну церемонію батьків нареченого Олексія та Мілу. Женили сина нашого дорогого, любимого Сенка. Єдинственного. Да. Нашого єдинственного. Так що, мать, не розстраюйся, все нормально, совітуємо любов. Он у мене старенький. Бурхливими оплесками зустрічаємо батьків нареченої Михайла та Ольгу. Дочку віддали. Замуж. Вона неперевершена, ніжна та чарівна. А сьогодні по-особливому прекрасна. Вся красота в папу. Красавиця в папу вся. А він надзвичайно сміливий, адже наважився не лише прийти на цей проект, а ще й підкорити саме тут її серце. Наша пара – Денис та Ольга. Проходьте. Посередині. Ну, здравствуй, зятьок, здравствуй. Бать, я потім об'ясню все, хорошо? Хорошо. По зальоту, що ли? Провести весілля людям, яких ти знаєш там буквально 20 днів, і ти знаєш не їхню історію, а трішечки лише знаєш їх як особистостей, це надзвичайно важко. Вони пройшли кастинг серед 3500 учасників. І потрапили до сотні. Тих, хто готовий спати на холодній підлозі, кухонному столі або навіть лавці. Тих, хто готовий митися в холодному душі. Тих, хто готовий голодувати, жити без цигарок, без солодощів і навіть фруктів. Та йшовши на проект, вони навіть не могли подумати. Вони навіть не підозрювали, що саме тут, серед 99 учасників, здобудуть дещо головніше, ніж приз. Так інтересно. Вони знайдуть кохання. І саме зараз, на очах, у всіх мешканців цього будинку, вони поєднають свої серця. Було помітно, що комусь це не подобалось. Кто-то не умеет веселиться просто, никто-то не понимает, что это все шоу. Да, есть люди, которые демонстративно надели повязки на глаза и типа спали. Денисе, чи обіцяєш ти бути турботливим та люблячим чоловіком для Ольги? Обіцяю. Ваші оплески, він сказав так. Я проверю. Бать, ну я ж просив, ну потом поговори, я все объясню. Чи обіцяєш ти бути турботливою дружиною для Дениса? Так. Ваші оплески, вона сказала так! На знак вашої взаємної згоди прошу вас обмінятися цими символічними обручками. Спочатку наречений. А я золото прихватав. Твоя рука. Давай. Я пойму, що денег на золото не було? Бать, ну ти ж не дав, я ж просив. Не просив. Чи ти зажав дочку? Слушай, я на коленях перед тобою стояв. Чого не просив? Нас зв'язали узами брака. От кольце я ношу в кармані. Було весело. Завдяки підтримці багатьох людей, які погодились бути дружбами, дружками, які погодились бути батьками нареченої і нареченого, у нас все дуже гарно вийшло. Я можу бути голубем! Только этот голубь кушал! Этот голубь кушал! І давайте дружно крикнемо нареченим їхнє перше «Гірко!» Гірко! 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 Будемо пити із брудних горнет, хай старша дружка зробить всім. Занялись прогресуванням процесу деградації в нашому домі, розумієте? Однодневки, вони погуляють і бросять, це ж як матроси. Не вранці, я не буду. Короче.
короче, ну, у весняне весілля розквіла земля, весняне весілля, хай живе сім'я, у весняне весілля, нам всі Карпати, побажаєм щастя, файним молодятам. Ваші оплески нашій зірковій гості Пальмірі. Та що ви, я обичний лапух. І саме зараз настає той ліричний момент наших наречених, коли вони виконають їхній перший танець. Я хочу бути поруч тебе. Я хочу чути голос твій. Я хочу знову бути у небі і бачить там твій образ. Я хочу бути поруч тебе. Ваші оплески, це був перший весільний танець наших наречених. С одной стороны, эта свадьба была очень милая, но она такая ржачная оказалась. Я в конце, я плакала от того, что мне было весело. Старший дружба, старший друг, ты така зараза. Ты боїся старшої дружки, потіла газа. Вика устроила конкурсы, и один из конкурсов был с шариками. Учасники стають в коло, беруться за руки. Ваше завдання – зробити так, щоб сусід не лопнув вашу кульку, але ви лопнули кульку іншого сусіда. Я не люблю сусідів, сусідів. Я не люблю сусідів. Так вот, когда ставят в пару Марину и Настю, которая высокая, Марина низкая, и одна у другой должны раздавить шарик. Вы понимаете, как это комично смотрелось? Сейчас с вами в красную линию пойдем. Люди участвовали в конкурсе. С нашей стороны, ну, с моей стороны и с ее стороны были родители. Ну, мне в целом понравилось. Я надзвичайно, ну, я обожнюю проводити весілля, проводити весільні церемонії. І чесно, я дуже кайфанула від того, що саме тут вдалося реалізувати щось, що я роблю за межами цього проєкту і проявити себе. Дорогі гості! Дорогі гості! Ми дякуємо усім вам за цей чудовий вечір. І давайте всі дружно разом крикнемо нашим молодятам гірко! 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 Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сорок, 50, 60, 90, 100, 100! Красавчики! Я танцую, всім круто! А я сижу и понимаю, что у меня вообще не круто. Мне настолько больно, мне настолько тяжело от этого. Но дико заскучала и, ну, не знаю, как даже объяснить. Так неприятно стало, когда Дима прилюдно начал говорить,